25 травня основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання в Україні продовжилась тестуванням з англійської мови. У Чернігові о 9:30 ранку біля колегіуму номер 11 активно збираються учні. Навчальний заклад – один із пунктів тестування, де відбувається ЗНО з цього предмета. У нас відкрито 7 пунктів тестування в місті. Всі вони сьогодні знаходяться на базі закладів загальної середньої освіти. Всього в нас відкривається 129 аудиторій сьогодні і учасників 1907, які зареєстровані. Це не тільки учасники з міста Чернігова. Ми маємо 7 районів і міста Чернігів та Славутич для участі в сесіях з англійської мови. Це дуже цікавий специфічний предмет, оскільки на ньому є аудіювання. Ми будемо проводити за зачиненими вікнами, щоб дітям було чутно, щоб все в них склалось. Максим Котеленець – один із учасників сесії. Навчається в 12-й школі. Сьогоднішнє ЗНО для нього перше в житті. Хлопець любить вивчати іноземні мови, тому і обрав англійську. Каже, не хвилюється перед іспитом, адже впевнений у своїх знаннях і силах. Зараз без англійської мови дуже складно знайти гарну професію і гарну роботу. Я вивчаю англійську мову з 3-го класу, займаюся додатково з репетитором, тому досить впевнений у своїх знаннях. Сподіваюсь на 190+. Та є серед присутніх і ті, хто хвилювання не приховує. Звісно, хвилююсь, це ж перше моє ЗНО, тому, не знаю, вчора склав на 168 пробний тест. Тому не знаю, як буде, так буде. Я буду сидіти з кам'яним обличчям, а всередині буде бігати чоловічок і кричати «паніка». Десь якось так от і буде. Рівно о 10:00 пункт тестування відкривається. На вході учасникам проводять термометрію, перевіряють наявність документів. Поки здійснюється допуск до приміщення, в одній із аудиторій відповідальна за даний пункт тестування Світлана Рубан разом з уповноваженими особами та представником поліції проводить процедуру видачі тестів для ЗНО. Я перед вами демонструю, як і підписали старші інструктори, контейнер не є ушкоджений, він має всі пломби і все, що потрібно для того, щоб прийти до нас. Я відкриваю його. Після того, як порахували документи, їх віддають старшим інструкторам. Для якісного проведення зовнішнього незалежного оцінювання у заклади задіяли близько 50 педагогічних працівників, які виконують обов'язки персоналу пункту. Для участі у ЗНО в 11-му колегіумі зареєструвалося 242 абітурієнта, для яких підготували 17 аудиторій. В кожному класі іспит складають 15 людей. Діти перед початком тестування проходження зовнішнього незалежного оцінювання залишають свої особисті речі у спеціально відведеному місці. Так, це засоби зв'язку, різні зчитувальні пристрої, підручники, друковані матеріали. Спочатку учасників ознайомили з правилами проведення ЗНО, з їх правами та обов'язками. А рівно об 11-й тестування стартувало. Цьогоріч тест складається з 59 завдань 5 форм, на виконання яких учасникам відвели 150 хвилин. Максимальна кількість тестових балів, яку може отримати його учасник – 72. На сьогоднішню сесію у заклад прийшли не всі зареєстровані особи. Не прийшло 40 чоловік. Дітей, які б прийшли з ознаками хвороби або мали погане самопочуття, не виявлено. Порушень на пункті тестування теж не виявлено. Все йде відповідно робочої технологічної картки. Результати незалежного оцінювання з англійською опублікують в персональних кабінетах учасників до кінця червня. Абітурієнти, які з об'єктивних причин не з'явилися у пункті тестування, зможуть протягом 5 днів подати до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти заяву про участь у додатковій сесії ЗНО, яка відбудеться 1 липня. Нагадаємо, стартувало зовнішнє незалежне оцінювання 21 травня тестуванням з хімії. 24 травня абітурієнти складали тести з іспанської, німецької та французької мов. Наступний тест з математики абітурієнти складатимуть у п'ятницю 28 травня.